Маріуполі посеред зими розцвіли троянди. Це явище екологи пояснюють аномальними погодними умовами, які спостерігаються на Тернопільщині вже кілька років поспіль. Подробиці у сюжеті. Метеорологи зазначають, що така тепла зима для Тернопільщини не характерна. Однак в останні десятиліття перевищення температури кліматичних норм спостерігається все частіше. Ті погодні умови, які ми спостерігаємо сьогодні, вони дійсно для нашого регіону є не зовсім звичними. Оскільки у нас практично щодня середньодобова температура повітря перевищує, значно перевищує кліматичну норму, і в окремі дні вона наближалася до історичних максимумів, тобто до тих днів, коли було найтепліше в даний період часу. Оті погодні умови, які ми бачимо сьогодні, ми до них починаємо звикати, оскільки останні десятиліття, останні 15 навіть років, вони дедалі частіше в нас спостерігають. Деякі тернополяни кажуть, тепла зима зовсім не тішить, адже звикли, що на різдвяні свята має бути сніг. Визнають, такої температури у січні не пригадують. Було б краще, якби було без сніг, чи не так? Нема трошки тої атмосфери такої зимової, але вже привикаємо. Осінню така погода, то хай би була, але зимою хочеться зими. Нема атмосфери такої новорічної, різдвяної. Якби був сніг, то, напевно, було б трохи краще. Потепління вплинуло не лише на святковий настрій тернополян. Від зміни клімату постраждали деякі зелені насадження. Зокрема, кілька років поспіль у Тернополі восени вдруге цвіли каштани. Цьогоріч же в січні розквітли ромашки й троянди. Екологи Тернопільської міської ради кажуть, у зв'язку зі змінами погодних умов змушені вибирати для посадки нові рослини, які добре себе почувають у теплому кліматі. Бо звичні для нас дерева, як ялина чи береза, все частіше гинуть у Тернополі. Під час проведення щорічних заходів з озеленення ми, як правило, в останні роки використовуємо посадковий матеріал, який не є характерним для наших міських умов, і в попередні роки, який би просто в нас тут не прижився. Наслідками глобального потепління, точніше, є, наприклад, для рослинності, це те, що багато видів рослин в останні роки просто гинуть. Ми спостерігали у 2017 році, що дуже багато, наприклад, беріз і ялин засохли. Змінився клімат не лише в Україні, стверджують екологи. Для прикладу, у Польщі цьогоріч осінь видалась настільки теплою, що лелеки не відлетіли у вирій. До цього такого ніколи не траплялося. Соломія Струс, Василь Панчук, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.